В жовтні минулого року ми запустили мобільний додаток «Факти». І я би хотіла поділитись з вами своїм досвідом, нашим досвідом роботи, що у нас з цього вийшло, і дати кілька порад для тих, хто планує робити власний мобільний додаток в Україні. Перед запуском нашого мобільного додатку з'ясували, що 7% нашої аудиторії новинного сайту «Факти» заходить саме з мобільних телефонів, що стало одним з ключових аргументів для того, щоб спробувати зробити новинний додаток, який був не менш популярним, ніж наш сайт. 2,8% мобільних додатків, які є на сьогодні в Україні і в Росії, це саме новинні мобільні додатки. Вони користуються. У 2013 році у нас пішов шалений притік аудиторії, яка читає новини з мобільного телефона. І успіх нашого мобільного додатку, як я вам покажу далі, це довів. Ми вирішили відразу охопити всі три мобільні платформи, тобто iPhone, всю операційну систему iOS, iPhone, iPad і Android, але Android лише мобільні телефони. Як показав наш досвід з жовтня місяця, ми вже маємо більше 70 тисяч скачувань. Для нас це, насправді, чесно кажучи, була така велика несподіванка, тому що наш мобільний додаток хоч і двомовний, але все ж таки він орієнтується на українську аудиторію. І те, що кожен другий користувач, який скачав наш мобільний додаток, кожен день користується нашим мобільним додатком, це ми вважаємо для себе великим успіхом. Коли ми запускали мобільний додаток, передавали такий момент, як маркетинговий хід. Ми запустили ефективну рекламну кампанію в ефірі каналу. Це були запущені рекламні ролики. Окрім того, всі наші телеведучі новинних програм постійно ссилаються на те, що у нас тепер факти мобільні і є в кожному мобільному телефоні. І на сайті ресурсу ми запустили банерну рекламу і природну рекламу безпосередньо для користувачів мобільних телефонів і планшета. iPad. Людина, коли заходить безпосередньо на наш сайт з мобільного телефона, йому відразу пропонується завантажити мобільний додаток для зручності і швидкості користування. Які ж переваги в нашому мобільному додатку перед іншими мобільними новинними ресурсами, які у нас є сьогодні на українському ринку? Це в першу чергу те, що ми даємо подивитися людям новини в прямому ефірі. Не тільки ефір новини, але всіх наших телевізійних продуктів, права на які ми маємо трансляцію в інтернеті. Також була зроблена така додаткова функція гарячої новини. Кожен користувач, який підписався на дану функцію, буде отримувати у вигляді SMS на свій телефон гарячі новини, ексклюзивні, які в нас опубліковані на сайті. Це може бути там раз на добу, це може бути раз на тиждень, але це самі топові гарячі новини для тих, хто хоче бути першими в курсі всіх подій. Також ми для себе проаналізували, що не кожен користувач хоче читати всю стрічку новин. І є люди, для яких зручніше читати певну категорію. Хтось любить лише подивитись відео, комусь цікаво читати, стежити за спортом або за політичними новинами. Тому ми запропонували нашим користувачам самостійно сформувати ту стрічку новин, яка йому найбільше подобається. І кожен раз, коли людина завантажує мобільний додаток у себе на телефоні, йому в першу чергу відкриваються ті новини, які його найбільше цікавлять. Якщо ж людина не завантажувала там декілька днів мобільний додаток,
вона може, навіть якщо вона не була доступна, в неї не було доступу до інтернету, вона все одно може відкрити свій мобільний додаток і її система покаже архів новин за той проміжок часу, поки її не було. Поради тим, хто хоче запускати мобільний додаток, тому що ряд певних для себе висновків ми зробили після того, як запустили мобільний додаток. Треба для себе співставити розмір українського ринку, на яку аудиторію ви плануєте розробляти ваш мобільний додаток. Чи це буде українська аудиторія, чи це буде міжнародна аудиторія, чи це буде територія СНГ. Від цього залежить кількість скачувань, да, і ваша активність, ваша аудиторія. Наскільки ваш бренд буде цікавий вашій аудиторії. Мобільний додаток «Факти» був доповненням до нашого ефіру і до нашого сайту. Але якщо ви плануєте для себе запускати все ж таки самостійний проєкт, то потрібно мати на увазі те, що йому постійно потрібно приділяти увагу, наповнювати, давати цікавлячу інформацію. Щодо реклами. Ми зробили успішний, хороший, на нашу думку, проєкт, але на сьогодні в ньому немає реклами, це на щастя, як ми так думаємо. Але у компанії є комерційна служба, яка зацікавлена у продажах. Це саме той, та сторона медалі, яка може окупити всі ваші затрати. А розробка мобільного додатку на сьогодні все-таки дорогостоящий, скажімо, коштовний продукт. Три платформи нам коштували порядка 30 тисяч доларів. Це ціни минулого року, наразі ціни виросли в два рази. І реклама – це той момент, який може окупити ваші витрати. Але тут є маса нюансів, з якими ми сьогодні зіткнулися. Це те, що на ринку немає одного єдиного рекламного модулю, який би можна було інтегрувати в мобільний додаток. Тобто, якщо ви будете розробляти мобільну платформу, вам вже потрібно буде робити до нього рекламний модуль. Є модуль у Google Inmite, але він пропонує свої рекламні блоки, тобто частину прибутку ви будете віддавати Google. Відразу почали збирати статистичні дані. Раджу це зробити кожному відразу з першого дня, підключитись до аналітики, для того, щоб подивитись не тільки скільки активних користувачів і скільки було скачувань мобільного додатку, але і те, які новини саме дивляться люди, що їх найбільше цікавить, наскільки довго вони перебувають на сайті, на мобільному додатку. Можливо, за рахунок відгуків і пропозицій ваших користувачів, ви зрозумієте, що вам потрібно доробити. Чим простіше мобільний додаток, чим більш він зрозуміліший, тим він буде більш користуватись попитом. І не варто відразу розробляти масу унікальних якихось функцій або відразу пропонувати все. Ваша аудиторія сама вам підкаже, що вам потрібно доробити, дописати так, щоб воно максимально було комфортно.